студії Мар'яна Василига, вітаю. 18 осіб, серед яких діти, отруїлися під час святкування весілля 4 травня у селі Верхній Вербі, що на Коломийщині. Про це сьогодні повідомили в управлінні з питань цивільного захисту облдержадміністрації. За інформацією державної установи Івано-Франківський обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України та Коломийського районного відділку державної служби з надзвичайних ситуацій в області, постраждалих госпіталізували до Коломийської районної інфекційної лікарні. Попередній діагноз – гострий гастроентероколіт та гострий ентероколіт. У ході епідрозслідування встановили, що люди перебували та вживали їжу в готельно-ресторанному комплексі «Вербіж». Через сильні дощі, що пройшли Прикарпаттям цими днями, між селами Сівка-Войнилівська та Мошківці Калузького району річка Сівка вийшла з берегів та затопила тимчасовий переїзд між селами. Ось так річка виглядала станом на сьогодні на 6:30. Це відео нам надав житель села Сівка Тарас Савка. Рівень води піднявся й у річці Бистриця-Надвірнянська. Вчора майже 40 дітей батьки не пустили до школи через аварійний міст у селі Фитків Надвірнянського району. За словами виконуючої обов'язки старости Марії Дмитрук, підвісний міст, що розділяє присілок Заріка від центральної частини села, став ще небезпечнішим через велику воду. Бо річка Бистриця-Надвірнянська підмиває берег. Докладніше в сюжеті Ірини Андріїв. Ольга Зеленчук на перехід майже 400 метрів дерев'яного підвісного мосту під час дощу витрачає 15 хвилин. Жінка показує взуття, яке вдягає, йдучи в магазин при цій погоді. Там за рікою нічого нема. Ні магазину, ні... Ну нічого, церква тут, магазин, все в селі, все, ми йдемо сюди, от перший магазин, все добре, що тут побудували близько нам, і так йдемо. Саме оце поруч, самі оці троси, самі видите, це ходи, лапаємося, обриваєшся, можеш упасти, ну як дитину пустити, чи до школи, чи в садик. Олександра Міщук каже, стосовно аварійності моста зверталися до місцевої влади ще з осені минулого року. Після цього його трохи ремонтували. Але це не вирішило проблем 300 жителів присілка Заріка. Вчора дощі вода, нині дощі вода. І нема ніякого ні переходу, ні нічого. От видите, от одного разу, я ж казала, що не можеш... 35 років молодий чоловік, скоро сюди доїхала, тут його несли, на лавці він помер. Через сильні затяжні дощі останніми днями рівень води у річці Бистриця-Надвірнянська у селі Федьків суттєво піднявся, каже виконувачка обов'язків старости села Марія Дмитрук. Якщо опади не припиняться, є загроза підтоплення частини села. На даний час є знову загроза, що дані опори будуть похилені водою при піднятті рівня води. І є загроза, що ми можемо втратити цей пішохідний перехід. І тоді люди залишаться взагалі без сполучення. Навіть і тепер, коли така вже прибуває велика вода, дітям нереально йти до школи, тому що на такій висоті лавки і над водою починає крутитися світ. Нещодавно підвісний міст було поставлено на баланс ОТГ. Зараз потрібно прочистити русло річки, зробити берегоукріплення та відремонтувати його. За попередніми підрахунками, на ці роботи потрібно близько 2 мільйонів гривень, каже начальник фінансів, економічного розвитку та інвестицій Перерісцлянської громади Любов Герцяк. Цього року планують виділити 470 тисяч. Кошти інфраструктурної субвенції ми очікуємо отримати, так як минулого року, десь приблизно червень-липень місяць. Ну, враховуючи і погодні умови, і обставини, швидше і так не вийде щось зробити, ну, бо і неможливості такої немає, і потрібно багато документів, потрібно директну кошторисну документацію підготувати, щоб була можливість реалізувати дані кошти. Ірина Андріїв, Андрій Шостакевич, ЮА «Карпати». Нагадаю, днями Прикарпаттям пройшли шквальний вітер та дощі. Подекуди в області вчора випав сніг. Фото засніжених сіл та міст користувачі публікували у мережі Facebook. Зокрема, засніжило на Яремчанщині, Надвірнянщині та Верховинщині. Відео дороги, вкритої снігом, на своїй сторінці у Facebook опублікував і голова Верховинської районної ради Іван Шкіндюк. Роботи з укріплення частини дамби в селі Угорники планують розпочати сьогодні. Про це вчора на оперативній нараді у міського голови повідомив начальник управління з питань надзвичайних ситуацій Ігор Влізло.
Район міста Угорників з завтрашнього дня починається роботи по укріпленню. Там ми завозимо протягом дня, можливо, ще післязавтра, понад 200 тонн негабариту камінь вже домовлено з кар'єру на Дівняйську. І закинемо порядка 2000 мішків з піском. Домовлено, Національна гвардія нам надасть допомогу в цьому. Ми плануємо завтра післязавтра це питання, як кажуть, закрити. По території міста ці дамби, які є, на сьогоднішній день вони в задовільному стані і вони не загрожують, навіть якщо вода трошки піднялася, не загрожують нам пошкодження. Ректором Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника знову став Ігор Цепенда. Він отримав 85,58% голосів виборців. Про це він повідомив на своїй сторінці у Фейсбук. Там він також подякував своїм виборцям за підтримку та довіру. Вибори ректора Прикарпатського університету відбувалися вчора на 4 дільницях. Загалом свій голос віддали 1359 осіб, з них 205 студентів. В бюлетенях був всього один кандидат – діючий ректор Ігор Цепенда. Законодавство не обмежує проведення виборів ректора у виші, якщо є один кандидат. Щоб бути обраним і стати переможцем, кандидат повинен набрати більше 50% голосів. Така відповідь на наш запит на публічну інформацію прийшла 3 травня із Міністерства освіти та науки України. Презентація книжки Максима Гаха «Прогулюючись пустелою» відбудеться сьогодні о 18:30 у книгарні «Є» на вулиці Незалежності в Івано-Франківську. Презентація нової книжки Максима Гаха, автора роману «П'ятий парк», а також декількох оповідань лауреатів і переможців різних літературних конкурсів. «Прогулюючись пустелею» книжка називається, а модеруватиме подію «Остап Українець» відбудеться у 18:30. От. Книжка – це є збірка короткої прози, цього разу, ну, раніше був роман у автора, дуже нетипових оповідань для нашої української літератури, досить таких виважених із екзистенційним горором. Це всі новини на цю годину. У студії для вас працювала Мар'яна Басалига. Наступний випуск новин дивіться о 13:30. На все добре.